такими темпами, як зараз працювали будівельники ще з літа, зізнається директор Смілянської загальноосвітньої школи номер 11 Вікторія Підмогильна, то вже б, мабуть, ремонт у закладі був завершений на 100%. Причини затримки пояснює народний депутат України Олександр Завітневич. В довгих бюрократичних узгодженнях фінансування, дозвільної документації, погодження проекту. На жаль, без цього поки ніяк. Тож під час свого візиту у Смілу хотів на власні очі побачити, на якій стадії вже втілення проекту великого будівництва в 11-й школі. Процедура узгодження і затвердження проєктів ДФРР, вона досить тривала і завжди вже так другий рік є такі, знаєте, побоювання, тим більше це все проєкти пов'язані з лікарнями, школами. І, звісно, люди про них знають, і вчителі, і діти, якщо ми говоримо про школу, то завжди така вже як середина року, посередині ми починали ще влітку, щоб це встигнути. І коли це бачимо, що ми дійсно встигаємо, залишилось тут 2 тижні чи 3, як говорить підрядник, то знову ж таки радий і щасливий, що ми встигнемо, що буде тепло, буде і економія в енергоресурсах. Ну, а перш за все, це буде тепло, і ми бачимо, дивіться на цей фасад, буде навіть і красиво. Підрядна організація свою роботу виконує відповідально і відповідно до проєкту, запевнив прораб. Всі внутрішні роботи у школі були завершені ще до початку навчального року. Наразі триває утеплення будівлі закладу, фарбування. Виконуються роботи з упорядкування зовнішніх віконних укосів для новостворених вікон та улаштування віконних відливів. Ефект від утеплення вже відчувають, наголошує директорка школи. 24 вища температура, ніж за означенням. Ми вище 15 градусів не піднімали ніколи. Ну, ви ж побачите, який буде ефект, да, економії. Ну і, звісно, тепла в будівлі – це основне. Але 150, мені здається, ух, це проєктанти. Ні, ну, відчутно, там з запасом. Відчутно. В школі відчутно. Вже під час втілення проєкту в життя стикалися з різними непередбачуваними ситуаціями. Доводилось і коригувати об'єми робіт, та й кошторис збільшувався. На всі ці виклики вдалося знайти рішення, наголошує міський голова Сміли. Задоволені, звичайно, тому що проєкт дійсно реалізувався. Ще раз хочу зазначити, що це не могло б бути, чи неможливо було б без Олександра Михайловича, тому що ми стикнулися, по-перше, ми виграли начебто в проєкті ДФРР, але стикнулися з державним фінансуванням, коштів, як зазвичай, десь не вистачає. У нас було і кошти сюди спрямовані з міського бюджету, 10% від кошторисної вартості. Але за зверненням до Олександра Михайловича кошти віднайшлися, 9 мільйонів соціально-економічного розвитку першочергово були сюди направлено. Зараз ми зробили зміни до проєкту на відмостку, на цоколь, на заміну дверей і також 1 700 000. Знову ж таки, дякуючи Олександру Михайловичу, кошти були ці виділені буквально 27-28 жовтня. І сьогодні підрядник вже приступив до виконання цих робіт. Ну, сподіваємося і є впевненість в тому, що до нового року ми закінчимо. Головне – це енергоефективність. Як сказав директор школи, на 4 градуси піднялась температура в школі. Діти ходять в комфортні умови, дітям тепло, педагогам тепло. Тому ще раз слова подяки Олександру Михайловичу за такий реалізований проєкт. Перший в Смілі по програмі «Велике будівництво», який у нас реалізований саме на теренах нашої Смілянської громади. Користуючись нагодою, Вікторія Підмогильна показує головний майданчик школи перед центральним входом, де відбуваються всі шкільні урочистості. Твердить, він і так був у не найкращому стані, а зараз взагалі зруйнований. Тож одразу домовляються про асфальтування цієї ділянки. По асфальту ми з Вікторією Миколаївною говорили, вони готові в наступному році профінансувати свого бюджету, так сказати, закупку асфальта. Якщо ми вам 3 см зверху натягнемо, не буде тут ніяких ям. І зробимо силами комунального підприємства безкоштовно. Та ці процеси вже будуть наступного року, коли всі ремонтні роботи у межах великого будівництва будуть завершені. Наразі підрядник тримає високі темпи реалізації проєкту. У відведені терміни встигають. Хто пам'ятає цю школу раніше, той бачив її вигляд, і вона реально потребувала ремонту. Стан був незадовільний. Зараз маємо нагоду очно дивитися на хід програми «Велике будівництво» на території 11 школи. Ця школа навчає 956 діток, є найбільшою у місті Сміла.
От, і цей проєкт він є енергозберігаючим, що є саме основним. Плюс ми можемо бачити, який є яскравий фасад, що буде радувати дітей однозначно і заохочувати до навчання і відповідно до кращих результатів. Підрядна організація ПП «Сучасні будівельні технології 12», замовник департамент будівництва Черкаської ОДА. Планується завершення реалізації проєкту до кінця цього року. Оглянувши темпи, ми можемо зробити висновки, що дійсно так і буде. Хочу зазначити, що джерела фінансування були різні. Більше 10 мільйонів були залучені із соціально-економічного розвитку програми завдяки Олександру Михайловичу Завідневичу, за що ми йому безперечно дякуємо. Дякує колектив, дякує керівництво і, звичайно, переконана дітки і батьки. Зміни у зовнішньому вигляді школи номер 11 дійсно разючі. Та й комфорт для учнів і вчителів закладу теж покращився. Фактично, про такі оновлення мріють у кожному навчальному закладі нашого міста. Сказати вам велике спасибі, не повірите, 8 років на посаді директора і щороку у мене це із цим проєктом, куди вже можна і не можна, ми кругом із ним хотіли всунутися, але дякуючи, я так зрозуміла, і вам, і Сергію Васильовичу, ми реалізували цей проєкт. Так що велике спасибі за підтримку, за розуміння, ну і за комфортні умови, які в нас тепер є. Тож наразі є всі передумови, що за місяць вже відбудеться урочиста церемонія завершення капітального ремонту такого важливого об'єкту, як Смілянська загальноосвітня школа номер 11.